Бачив, які емоції, думки, враження по цьому поєдинку і в загальному? Дещо нам повезло, тому що в другому таймі Бершич мало вже перевагу, тим більше вилучили нашого гравця, ми в меншості грали. Зіграло те, що в перші 10 хвилин Рудий забив два м'ячі, стандартні положення, все ж. Ну, я думаю, що можливо десь сьогодні і гра нічийна, тому що Бершич теж виглядала досить потужно і гарно, мені сподобалось. Проте ми здобули 3 пункти, дуже важко Бершич грати. По причині того, що ну, поле для нас чуже, але тим не менше ми здобули перемогу. Ми задоволені, будемо намагатися йти далі і вирішувати питання, які поставив нам наш президент.